Лікарів Дніпропетровщини продовжують вітати із професійним святом. Сьогодні відзнаки заслуженого лікаря отримало 13 фахівців області. 5 медалей вручили у лікарні Мечникова. Почесне звання заслуженого працівника охорони здоров'я України отримала медсестра інфекційної лікарні номер 21 Наталя Меркулова. До урочистості долучились керівники парламентської фракції та партії «Слуга народу», очільники обласної адміністрації та обласної ради, вітали медиків і служителі Православної церкви України. Грамоти та відзнаки святого цілителя Пантелеймона отримали головний лікар Сергій Риженко та його заступник Юрій Скрибець. Нагороди від імені митрополита Київського та всієї України Епіфанія вручив керуючий Дніпровською єпархією Симеон. Від імені від себе, від всіх депутатів фракції «Слуга народу», від президента України ще раз хочу вас привітати з вашим професійним святом і, звичайно, подякувати вам за вашу роботу. Це наші сучасні цілителі. Ми з подякою і від всіх віруючих людей насамперед подяка за велику жертовну справу, яку люди ці звершують буквально кожного Божого доброго дня.